На Харківщину поступово приходить справжня зима. Після аномально теплого грудня, протягом якого було зафіксовано одразу три температурні рекорди, в регіоні встановлюється мінусова температура. Більше того, кажуть синоптики, надалі морози посилюватимуться. Будут морозы и будут очень сильные морозы. Средняя температура января, она выходит на средний многолетний показатель. Будет и минус 20 для того, чтобы выйти на средний многолетний. По-осінньому тепла погода в грудні далася в знаки навколишньому середовищу. На деревах та кущах почали з'являтися бруньки. Тварини в зоопарку пішли на зимівлю пізніше, а в лісах активізувалися гризуни та комахи. Фахівці запевняють, поступові морози не загрожують тваринному світові, але різке похолодання може негативно вплинути на озимі та чагарникові рослини. Однак поки панікувати не варто. Якщо з наставням морозів на Харківщині випаде стабільний сніговий покрив, рослини, які встигли протягом грудня запастися вологою, зможуть нормально перезимувати. Теперь главное для озимых, чтобы вот похолодание сопровождалось снегопадами, они укрылись снегом и они хорошо перезимуют. Только не, чтобы только ударили морозы на заснеженные уже поля. То есть. Стабільна морозна погода, за даними гідрометеорологів, становиться вже з 13 січня. В день температура повітря становитиме мінус 2, мінус 7 градусів Цельсія. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус 5, мінус 10. Появу стабільного снігового покрову на Харківщині прогнозують після 22 січня. Морозна погода збережеться на території всієї України. Невелике потепління можливе лише на південному сході. Серйозних опадів не очікується. Олександра Новосел, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.